Передача в штрафний майданчик. Мартиненко пробиває його удар, блокує. Чи що? Пенальті, чи що? Ставить пенальті Пасхал. Диво-матч ми сьогодні спостерігаємо. Українська версія Боруссія Шальке. Я думаю, ви зі мною погодитесь. Можливо, не з 3-3, але все одно. Так розіграти це треба вміти. Максим Драченко на газоні. Максим Драченко отримує жовту картку. І 11 метрів. 11 метрів зараз. Хто візьме на себе це право? Зараз ще раз дивимося. Третьяков скидає. Пробиває в притул Мартинко. Хобленко! Хобленко! Забиває все ж таки Хобленко. 3-3! Два дублі в нашому матчі. Черговий гол Олексія Хобленка. 3-3 на стадіоні Чорноморець. Ось так от борються за виживання Чорноморець та Зірка. Такі бувають емоції в нас в нижній частині турнірної таблиці. Матч аутсайдерів, але це матч з надзвичайно великою відповідальністю. Євген Паст прочитав намір Хобленка, він відбив м'яч, але